Один із підозрюваних у смертельному ДТП у Харкові Геннадій Дронов може оголосити сухе голодування через рішення апеляційного суду. Дронова залишили під вартою до 19 грудня. Напередодні він узяв участь у слідчому експерименті. На місці трагедії показав, як саме рухався його автомобіль і де був у момент зіткнення. Нагадаю, місяць тому Lexus під керуванням студентки Олени Зайцевої на великій швидкості зіштовхнувся з Volkswagen'ом Геннадія Дронова, який рушав із перехрестя на жовте світло. П'ятеро людей загинули на місці, ще одна дівчина померла через тиждень. У лікарнях залишаються три жінки. Поліція обіцяє завершити слідство до кінця місяця. Требування справедливості, ребят. При яких умовах прекратите? Когда справедливо все рассмотрят, вы свидетели, вы все видели. Есть видео, есть куча людей свидетелей, все это есть. Я вважаю рішення необ'єктивним і, звісно, ми будемо звертатися до Європейського суду з прав людини. Тому що нами в апеляційному суді було надано ґрунтовні заперечення на рішення суду, слідчого судді першої інстанції.